Це що, подарунки від чеського святого Миколая? Да. Ух ти! А ну біжи, пішли дивитися. Там ще Квосні? А що там? Квосні перні. Це що? Що там таке смачне? Подарунки. А ви знаєте, що фрукти чеської будуть як овочі? Да. А яєшня, знаєте, як буде? Глазки. Глазка, поділка. О, поробка Миколая. Да, бачиш, Наді. Я думаю, Миколаска Надійка. Я думаю, що це Надійка. Дай подивлюсь. О, та тут пряник, да? Надійка. Так, а ну не відкривайте, хочеться, не відкривайте. Та... Ух ти, це офіцер Камамбер. Та ні. Ту! Прям салют! Ух ти, Федорка. Млеча з кокосом. Ну, не кидай зі. Орішков на млечна. Орішковою начинкою, а це орішковою. А це шоколадова. Шоколадка. Так, а зелена це в мене орішкова. Зелена горішка. Ух ти! Оце це печиво Марія. А ні, це добрий кекс. Допіль кекс. Допільгерц. А це хорка, мабуть. Студентська хорка. Горький. Студентська горка шоколадка. Горка. А це дупель кекс. Так, а це що? Листівочка. О, читай. О, читай вголос, що там пишуть? Читай. Любий Міша, Ілюша і Маша. Ялинка дружно прикрашайте. Ялинку дружно прикрашайте. Ялинку дружно прикрашайте. На голову. Ух ти, це малюнок, це ти де знайшов такий? Ух ти, це подарунки, це ви де знайшли такі? А де вепреве коліно? Так. Поїхали до них їсти вепреве коліно. Точно. А ну давай ще, який колір ще є, синій? Так. О, джингл бел, джингл бел, стра-ля-ля-ля-ля. Жовтий. Ще й жовтий. Золотий. Золотий. Бачиш, отакі от. Ще й печиво. Золотий. І шоколадка. А ні, це не треба сюди. О, кажи дякую. Дякуємо вам велике за подарунки. Дякуємо. І шоколадки, все. Всьом-всьом, дякі.